У Києві обстріляли офіс інтернет-видання «Гордон». Про це на своєму ютуб-каналі повідомив журналіст Дмитро Гордон та показав слід від кулі у вікні. От прямо вход в наш офіс, прямо показує, смотри. Це внутрішня сторона входу, внутрішня сторона. От отверстие пульове. Зараз ми вийдемо на вулицю. Вот как это выглядит со стороны центрального входа. Дмитро Гордон одразу ж викликав поліцію. Правоохоронці почали розслідування. Утім, жодного слова про те, що пошкодження майна сталося внаслідок саме обстрілу. Слідчо-оперативна група на місці події зафіксувала наявне пошкодження зовнішнього скла подвійного склопакета. Пошкодження скла було наскрізним. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». Натомість у Національній спілці журналістів переконані, розслідувати цю справу потрібно зовсім за іншою статтею. Я спілкувався із джерелами в керівництві Національної поліції, принаймні там посилене це вікно або так зване броньоване вікно, і відповідно це дійсно є дуже, ну, найвищо ймовірно, що це саме був постріл. І відповідно очевидно, що постріл по редакції медіа ми однозначно трактуємо вже як залякування журналістів і як перешкоджання. Варто перекваліфікувати цю справу і дійсно розслідувати її саме як перешкоджання журналістській діяльності. З'ясувати, чи справді обстріл видання пов'язаний із журналістською діяльністю Дмитра Гордона, поліція зможе, коли знайде того, хто пошкодив вікно. А розшукати стрілка, переконаний журналіст, мають дуже швидко. Адже усе відбувалося під прицілом камер спостереження та ще й на очах співробітників Служби безпеки. Насколько мне сообщили мои источники в службе безопасности Украины, вот здесь напротив, покажи, вот здесь находится общежитие службы безопасности Украины, в котором установлен специальный пост в рамках открытого НСРД по отношению ко мне. Расположен специальный пост, откуда записывается полностью, что происходит вот здесь перед входом. Поэтому я совершенно уверен, что Служба безопасности Украины в содружестве с Министерством внутренних дел даст ответ на вопрос, кто стрелял. Про те, що співробітники СБУ можуть стежити за Дмитром Гордоном, журналіст заявив буквально за день до інциденту в ефірі одного з телеканалів. У нас Служба безопасности Украины занимается Гордоном. Об этом официально заявил мне в интервью бывший руководитель Офиса президента Андрей Богдан. На основании этого официального заявления я, как порядочный человек, как гражданин своей страны любимой, пишу заявление. В СБУ проводятся ли, пишу я, в отношении меня негласные следственно-розыскные действия? Иными словами, следите ли вы за мной? Пришел ответ от СБУ. Вы сейчас удивитесь. Так. Они написали, а мы вообще не должны сообщать, проводятся действия или не проводятся. Чи був це звичайний збіг обставин, або ж СБУ справді стежила за Дмитром Гордоном, а відтак могла попередити злочин, експерти стверджувати не беруться. Головне, кажуть, аби правоохоронці знайшли винного і довели цю справу до кінця. Адже нерозслідуваних проваджень, які стосуються пошкодження майна медійників, за останній рік накопичилося чимало. Враховуючи те, що в Україні реально високий рівень фізичної агресії щодо журналістів, кількість інцидентів застосування сили вимірюється десятками за рік, і при цьому нам бракує успішних розслідувань, покарань, встановлення всіх нападників. Це нагода Національній поліції, слідчим СБУ і всім правоохоронцям продемонструвати рівень свої кваліфікації, технічне озброєння, тощо, тощо. Та от чи скористаються правоохоронці цією нагодою, аби бодай якось реабілітуватися в очах журналістської спільноти та громадськості, стане зрозуміло вже найближчим часом, кажуть експерти. Тож обіцяють стежити за ходом розслідування. Адже, зокрема, від його результату буде залежати, чи зможуть українські медійники почуватися в безпеці.